Євангелія на щодень, 7 серпня, Матей 21, 18, 22. Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Той сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І нехайно вже смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили: «Як це смоковницю одну мить засохла?» Ісус у відповіді сказав їм: «Істинно кажу вам, коли матимете віру і не завагаєтеся, ви зробите не тільки таке смоковницею, але й коли горіть і скажете: «Двинься і кинься в море», воно станеться. І все, чого проситимете, в молитві з вірою одержите». Ніхто ж ніколи не бачив, як пересувається гора за вказівкою людини. Тому можна було би зробити висновок: віри не існує, навіть маленької. Проте такого висновку зробити не можна. Чому? Тому що повноцінна, зріла і сильна віра пов'язана з мудрістю. Віра є даром Божим, а не наслідком людських мрій, бажань, прагнень, страхів, небезпечних внутрішніх потреб, а отже не є наслідком відповідних учинків. Віра розвивається і досягає своєї повноти радше завдяки своєму дарувальнику, а не просто як результат зусиль людини. Віра – це неквапливий, скромний дар Бога. Бог не хоче лякати чи бентежити величу свого дару. Даруючи, не викликає одержувача страху бути поневоленим дарувальником. Божественний дар непомітний і скромний зовні, але якщо його прийняти, стає таким великим і багатим, що слугує не лише своєму власнику, але й усім, хто його не має. Тому людина не боїться його прийняти, зберегти і дозволити йому рости нескінченно. Ми віримо не лише для себе, але для інших. Прошу, Господи, дару віри, а також мудрості зберегти цей дар і розвивати його.